Голова Сейму Литви з національної безпеки і оборони Лаурінас Кащунас заявив, що звинувачення з боку кремлівського диктатора – ті точки пересічення, з яких можна починати розвивати діалог. У тому, що литовські та польські військові підрозділи, призначені для подальшої окупації Західної України, є повною маячнею та абсурдом. Путін сьогодні знаходиться в повному розпачі та намагається створити ще одного зовнішнього ворога. Він таким чином намагається зіграти на антипольських почуттях, розбудити в когось цю нотку, але це йому не вдасться. А раніше путінський холуй, такий собі Нарішкін, заявив, що у польського керівництва посилюється налаштованість на те, щоб запровадити контроль на західних територіях України шляхом розміщення там своїх військ і суттєво збільшити чисельність литовсько-польсько-української бригади. Путін також проварнякав про те, що нібито йдеться про регулярне та оснащене військове з'єднання, яке планується використовувати для забезпечення безпеки сучасної Західної України, а по суті для подальшої окупації цих територій. В розвідувальному управлінні Пентагону переконані, що Росія перенесла ядерну зброю до Білорусі, тобто це сталося, вони кажуть, що сумнівів немає. Як ви вважаєте, якою має бути подальша реакція, можливо, вже на цей факт міжнародної спільноти, і чи буде вона взагалі? Ну, швидше за це безпосередньої реакції не буде. А якщо ми говоримо про майбутню реакцію, ну, на превеликий жаль, ядерна зброя для Російської Федерації – це засіб, певну міру, залишати свій вплив в Білорусі, навіть у випадку зміни влади, чи то це транзит, чи то це повалення старого режиму, в будь-якому разі. Тому що наявність ядерних боєголовок на території іншої держави, вона змушує інших учасників ядерного клубу в будь-якому разі консультуватися щодо безпеки цих боєголовок з власником ядерного арсеналу. Відповідно, повторюється ситуація при розпаді Радянського Союзу, якщо пам'ятаєте, коли і до Києва, і до Мінська їздили американські, європейські політики, які переконували, що незалежність вам не потрібна, що є демократична Росія, з якою ви начебто будете співмешкати нормально. Закінчилося це Будапештським меморандумом. І приблизно те ж саме, от якщо змоделювати ситуацію, що з Лукашенка щось трапляється, є нова влада, то що з Вашингтону, що з Китаю, що з інших держав, перший дзвінок в такому разі, на превеликий жаль, буде не до Мінська, а до Москви. Що з вашими ядерними зарядами? А Путін це чудово усвідомлює і, відповідно, він спробує, ну, скажімо так, розставити такі межові колишки або забезпечити точку входу, точку впливу на Республіку Білорусь в будь-якому разі. Ми сьогодні починали з самого ранку говорити про те, що Байден поговорив, ну вже так, якщо йти далі по всім міжнародним пунктам, Байден поговорив із Зеленським, вони обговорювали постачання «Атакамс». І вкотре ми звертаємо увагу на заяву американців, які кажуть, що зараз є ризики у постачанні озброєння Україні. Які ризики зараз бачить для себе Америка, коли передає нам певні, ну там, боєприпаси? Ну, тут питання, що розуміють під ризиком? Тому що ризики можуть бути внутрішньополітичними і зовнішньополітичними. Внутрішньополітично починається, скажімо так, фінал, ну, фінальна частина електорального циклу. Це означає, що певні загострення внутрішньополітичної боротьби. Якщо ми говоримо зовнішньополітичні тиски, ризики, тут знову-таки питання не лише самої Російської Федерації, тому що давайте згадаємо, що Сполучені Штати Америки грають все ж таки на дещо більше шахівниці. І, відповідно, так, для Вашингтона вони вважають, що на певному етапі це недоцільно. Але це не означає, що буде категорично ні. Я хочу нагадати, що недоцільним були і артилерійські системи, недоцільним були хаймерси, недоцільним були танки, недоцільними були літаки. Тому в даному випадку питання лише в часі. Як ви вважаєте, якщо так загально говорити, світ зараз дуже боїться Російську Федерацію? Ну, все-таки, щоб вони там не говорили,
Але ядерка, ці всі історії, ну і розуміючи там, наскільки неадекватний, власне, Путін. І він може утнути що завгодно. Ну, питання, що ви вважаєте під словом «світ»? Деякі європейські країни, які нас підтримують, Сполучені Штати. Так, деякі європейські країни та Сполучені Штати. Це не є весь світ. Перше. Друга частина. Росії не бояться. Бояться дестабілізації подальшої і масштабування війни. Тому що станом на сьогодні, так, ключові світові гравці, вони зрозуміли, що де-факто системи гарантування міжнародної безпеки вже не існує. Є певні залишки. Нових форматів поки що також не напрацьовано. Відповідно, так, є певне побоювання, що ці залишки старої системи, вони перестануть діяти остаточно, ну, раніше, ніж буде напрацьована фактично хоча б якась рамка нових домовленостей. Тому що в будь-якому разі після війни в Україні питання майбутнього міру – це не лише питання миру на російсько-українському кордоні, це питання миру в регіоні, це питання реакції на схожі війни або конфлікти, хто яким терміном користується, на інших континентах, в інших регіонах. Тому в будь-якому разі розмова буде дещо ширша, ніж просто Україна та Росія. І відповідно, допоки немає контурів, ну, фактично, нової позиції, ну, подальша дестабілізація значної частини політичних гравців подається недоцільною. Почули вашу думку. Давайте з приводу Польщі поговоримо. Путін виступав там на засіданні Радбезу, значить, і заявляє, що Польща пов'язана, нагадаю нашим глядачам, хто не почув цю абсурдну заяву, зобов'язана власною незалежністю Сталіну, нібито саме він подарував Варшаві західні землі, якщо хто не знав, але зараз поляки про це забули начебто, і не висловлюють, але не дякують Радянському Союзу. І Путін каже, що в разі чого Кремль може про це нагадати. Польща зараз, до речі, викликає російського посла через ці історичні несенітниці Путіна. Як ви взагалі прокоментуєте цю заяву? Ну, що насправді мав на увазі Путін, коли це говорив? Ну, знаєте, якщо припускати, що якась доля правди є, то насправді існування Польської Республіки по відродженню держави, польської держави, цим вона певною мірою, можна сказати, що зобов'язана. Проте не Сталін. А по ходу Тухачевського. Коли поляки подивилися, побачили, що вони можуть втратити все, об'єдналися, пам'ятаєте, чудо на Віслі? І от коли вони, скажімо так, погнали російських загарбників. Так, фактично, це була от така відлікова дата для відновлення саме польської держави потужної, тому так. Але це не добра воля, це спроба захопити в результаті, так. Просто гарний урок історії або гарний урок, що таке Росія поруч. І відповідно, звісно, що поляки вивчили цей урок і повстала польська держава. Ну, але ж не дарма Путін зараз говорить конкретно про Сталіна. Тобто, ну, в цій фразі, в цій його заяві, вочевидь, є якийсь або, не знаю, можливо, натяк на щось Польщі, або якась погроза. Що ви бачите? Ну, в даному випадку Путін з точки зору, скажімо так, перекручування історичних фактів, він працює на внутрішню політичну аудиторію, на власну виборців. Подивіться, будь ласка, як в Росії подають історію регіону, що всі чимось зобов'язані Російській Федерації. І тут нічого нового. Плюс додається дуже довга історія конкуренції між Московським царством та Річчю Посполітою. Плюс додається несприйняття цих держав. І Росія дуже боляче, саме от Російська імперія, дуже боляче сприймати, що вона когось спробувала захопити, і це не отрималось. Ось з Польщі це не отрималось. Так. Ну, Путін як Путін, власне.